Доброго дня! Вітаю вас на каналі Фіалочка-В'язалочка. Сьогодні я вам розповім про сорт мініатюрного трейлера Little Chippery Trail. Це, як я вже сказала, мініатюрний трейлер. Він відноситься до нелегких трейлерів. Для початківців його не сильно рекомендують, і я також з цим погоджуюсь. Ось цей кущ, велетенський кущ, він цвіте вперше. Ось який він. Він ріс майже 2 роки. І зацвів тільки тоді, коли його переставила на підвіконня в найяскравіше місце. І навіть ось він трішки припікся. Тобто, ну, це не означає, що він дуже сильно любить спеку. Просто результат екстремальних умов. Так він відреагував. Буває так, що синполії на екстремальні умови реагують вибухом цвітіння. Ну, я не раджу цього робити, тому такого краще не робити. Ось. За описом. Це середньозелене, продовгувате блискуче листя. Зараз. Ось таке. Майже волосинок немає на ньому. В нього виворіт листочка або ось такий, чистий, або трішки є пігментація. Квітки темно-фуксового кольору, махрові зірки. Розмір квітки до розміру листка. Просто не порівняти. Квітка, ну, в 2 рази більше за листочок. Ну, ладно, ну, не в 2, але набагато більше за листочок. А цей сорт дуже сильно пасинкується. Ось, я деякий час намагалась з цим боротись, його формувала, колупала, пересаджувала, знов формувала. І в результаті зрозуміла, що його потрібно, коли він сильно запасинковується, або як в літній період буває так, що загущається сам кущ, я його відставляю в темне місце приблизно на, ну, плюс-мінус тиждень. Ось. І за цей час, хто спостерігає за синполіями, знає, що ніжки в листочки витягуються, там трішки пасинки тягнуться в різні сторони. Ось, за цей час він трішки витягується. Тут бачите, яка кількість бутонів. Ця сторона трішки менше була освітлена, вона трішки пізніше зацвіте. А ця сторона, ось вона, була частіше повернута до вікна. Ось цей трейлер також стоїть в мене на фітилі. Власне, як і всі мої трейлери. Розмножується він дуже просто, як листочком, так і пасинками. Єдине, що ось чекати цвітіння його дуже довго, треба мати терпіння. Багато хто викидає цей трейлер, тому що довго не цвіте, сильно посинкується і вирішують, що, ну, він не вартий того, щоб з ним мучитись. Але повірте мені, якщо є бажання потерпіти, почекати, винянчити, буде у вас ось така гарненька кулька. На цьому все. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!